З ініціативи почесного громадянина міста Виноградова знову черговий турнір на кубок Германа Розентала. Дозвольте мені щиро привітати всіх учасників турніру, побажати всім хороших спортивних результатів, чесної спортивної боротьби. Я хочу побажати суддям кваліфікованого суддівства, щоб жодна команда не зазнала травм, а перемагає, хай завжди, спорт, перемагає наш любимий футбол у місті Виноградові. Я би хотів, щоб цей турнір, як інші, зійшов доброму, чесному, совісному іграх. Ну і хочу всім вам пожелати удачі, доброї гри і чим побольше вигравати і грати, тому що ви приносите радість багатим людям нашого міста Виноградова і району. І ще раз желаю вам удачі, спасибо вам, що ви приймаєте участь, і желаю, щоб ви були всі здорові, щасливі і хорошо грали. Чесно, добросовісно. Удачі! Right, so it's all about... Yes. Go, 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 go. Go, go, go. Go, go, go.